Посівна під страхом смерті. У Криворізькому районі триває розмінування. Першими від ворожого залізяча звільнили фермерські поля, аби аграрії могли безпечно сіяти. Зараз сапери знешкоджують російські міни і снаряди у посадках і лісах. В яких умовах працювали землероби торік та в якому стані зараз криворізькі чорноземи – далі у сюжеті. Криворізький район. Його окупант засмітив своїм залізячим найбільше. Міни, артилерійські снаряди, уламки ракет. Товариство «Шестерня» неодноразово попадали під ворожі обстріли. Але, на щастя, землероби вчасно встигли вивезти і сховати техніку. В минулому році, з перших днів війни, ми попали під шквальний обстріл. Лінія оборони наших ЗСУ проходила по нашим полям. Орки стояли буквально через одне поле від нас. Вони проходили по лінії Херсонської області. Обстрілів просто було безмежно багато. Траплялося, що прямо під час роботи трактористів російські війська починали обстріл полів. Механізатор Олег родом з Херсонщини. Його село Заградівка знаходилося у сірій зоні. Росіяни стояли за 3 кілометри. Тоді Олег з родиною виїхав у Кривий Ріг, але все одно виходив на роботу, незважаючи на смертельну небезпеку. Вроді би тихо виїхали. Тут починають стріляти. Всі виїжджали в поле, стояли агрономи з боку, бригадіра, які слухали, тому що в тракторі нічого не чутно, нічого не видно. Хто летить, де летить, звідкіля стріляють. Були такі, що сіємо, а вони по тракторам стріляють. Піднімали, тікали, навіть на цьому полі було таке. Агрогосподарство «Шестерня» – це майже 10 тисяч гектарів родючої землі. Тут сапери почали працювати одразу після визволення прикордонних сіл Херсонщини. І на зараз ця територія повністю обстежена і розмінована. Тож аграрії вже працюють, коли погода дозволяє. Здебільшого сіють соняшник. Я впевнений в наших сільхозвиробниках, що вся площадь орних земель, яка має територія Криворізького району, буде засіяна в повному обсязі. Для цього всі умови зараз є, аби саме головне зараз погода дала. Зараз ви бачите, весна дощова така, і тільки за погодних умов іде затримка посівної кампанії. Але біда не приходить одна. Аграрії зіткнулися з проблемою вивезу та експорту зерна. У районі 200 сільськогосподарських підприємств. І майже в кожного в закромах залишається частина минулого врожаю. Тепер вже нова труднощі, куди цей врожай дівати. Ну, це теж проблема для наших підприємців, для наших фермерів. Всі підприємства зараз вже вийшли в поля і вже готуються до нових. Взагалі на території Криворізького району майже 200 тисяч гектар орних земель. Тож аграрії запевняють, про продовольчу безпеку держави подбають. В свою чергу чекають на зворотній крок від уряду. Денис Ніколаєнко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».